Хмельницькому попрощались із військовослужбовцем. Пішов гуляти з другом і потонув. Нацполіція області відкрила кримінальне провадження за фактом загибелі 7-річного хлопця, що втонув у відстійнику поблизу свинокомплексу. Потрапляли під ворожі обстріли. Історія сапера-нацгвардійця з Хмельницького, котрий розміновував Херсонщину. Був дуже хороший батько, він дуже був хороший син, дуже хороший брат. Так про свого загиблого на Донеччині брата, молодшого сержанта 109-ї окремої бригади територіальної оборони Дмитра Варіна, каже його сестра Анна. Попрощатись із 37-річним військовим до будинку траурних подій прийшли рідні та друзі. Поки душі спочила раба Божа, убієного воїна Дмитра, і за відпущення йому всякої провини. Сестра загиблого Анна Варіна каже, Дмитро завжди був підтримкою для всіх в родині. Хоча він був на війні, йому було важко, також було важко, але коли я з ним спілкувалася, в мене якісь проблеми, він завжди з окопа, все добре, все вирішу, все допоможемо, все зробимо. На війну, а тоді ще до зони АТО ООС, Дмитро Варін пішов добровольцем з 2014-го, пригадує Анна Варіна. Продовжив воювати і після повномасштабного вторгнення у лютому минулого року. З липня 2022-го родина не отримала від нього жодної звістки. Рік і три місяці. Ми з 27.07.2022 вже було таке відчуття, що нема, але все вірили, надіялись до останнього, що він є. Проводилися поки слідчі дії, експертизи. Пройшов рік і три місяці. Рахується пропавший безвісти, нам дали документи, все, що там територія була ще захоплена, вони не могли забрати, знайти. Залишились у Дмитра Варіна мама, сестра та двоє дітей. Поховали героя на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове обласного центру. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. На російсько-українській війні загинув колишній військовий комісар з Хмельниччини Володимир Возний. Про це Суспільному розповів голова Кам'янець-Подільської районної ради Михайло Сімашкевич. Колишній військом Хмельницької області загинув у результаті бомбового удару на Запорізькому напрямку. Йому було 44 роки. Володимир Возний народився на Дунаєвеччині. Вищу освіту здобував у Кам'янці-Подільському та у Києві. З 2000 року військовий проходив службу на Закарпатті у складі 128-ї окремої механізованої дивізії. З 2003 року служив в 50-му окремому інженерно-саперному батальйоні на Кам'янеччині. У 2014 році він брав участь в АТО у Луганській та Донецькій областях. З липня 2015 року Володимир Возний обіймав посаду військового комісара у Кам'янці-Подільському. У березні 2022 року його призначили начальником Хмельницького обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. У серпні 2023 з посади Володимира Возного звільнили. Знаєте, як важко батькам чекати своїх дітей? Хмельничанка Жанна, одна з учасниць сьогоднішньої акції в Хмельницькому «Поверніть героїв додому», чекає на визволення з полону племінника, захисника з обсталі. Другий розповіла, загинув, боронячи Україну. Хлопців я змалку бавила, вони виросли в мене на руках. Вони, як то кажуть, серце крається без них. На акцію жінка прийшла з сином. Його хрещений батько загинув, і двоюрідний брат загинув на Азовсталі. Не так, як тільки сім'я має триматися купи, щоб було легше витримати це горе, яке в нас є. Як тільки і чекання теж треба разом. Прийшла на акцію підтримати родини полонених і безвісти зниклих хмельничанка Антоніна з однорічним сином. Як тільки є можливість, то я одразу ж сюди відкладаю всі свої справи і розумію просто, що це потрібно, відчуваю от якось. Багато друзів аеророзвідниці Ольги, яка приїхала додому на лікування, наразі розповіла в полоні. Частина з них – азовці. Оборонці Маріуполя – це люди, які допомогли нам зберегти нашу державу, тому що якби вони не протрималися стільки часу, боронячи місто Маріуполь, ми б не змогли ні оборонити місто Київ, ми б не змогли воювати по сьогоднішній день. Ми всі їм винні, незалежно від того, чи це наші друзі, чи це наша сім'я. Ми всі їм винні за своє життя. Щоп'ятниці від 19 серпня минулого року жителі області виходять серед міста Хмельницького на акцію «Поверніть героїв додому». Сьогодні близько 40 людей стали на узбіччі дороги з плакатами та прапорами в руках, аби, за словами координаторки акції Лесі Стебло, привернути увагу містян до цієї акції. Допоможіть нам повернути наших рідних, наших близьких, наших друзів з полону.
свободу. Чим більше нас буде, тим швидше звернуть увагу ті, хто має звернути. Люди забувають, якою ціною вони мають можливість жити. Наступна акція «Зі слів Лесі Стебло» відбудеться в Хмельницькому 10 листопада. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Україна понад усе! Семирічний Микита, що утонув від стійнику поблизу свинокомплексу у Хмельницькому районі, пішов туди гуляти напередодні з 12-річним другом. Про це Суспільному розповіла староста села Раїса Белак. За її словами, діти пішли гратися до садка, навпроти якого і збудували відстійник. Ну що, тобі подобається подаруночок від Миколая? Ти обіцяєш, що ти будеш чемний? Так. Да. Будеш слухняний? Так. Да. Будеш виконувати всі завдання? Так. Да. На цьому відео першокласник Микита дістає подарунок від Святого Миколая. В себе в класі в Курилівській гімназії він був один та відвідував індивідуальне навчання. Його перша вчителька Наталія Карпова розповідає, хлопчик був активним та допитливим, дружив з багатьма дітьми в школі. Микита був четвертою найменшою дитиною в багатодітній родині. За ним, каже, добре дбали. Ним опікувалися сестрички, вони його любили, вони його в школу водили. А мама я? Мама реагувала. Постійно, коли я телефонувала до неї, так, вона піднімала трубку, вона казала, що буде щось робити, але в основному з ним займалися сестрички. Директорка Курилівської гімназії Марина Волошина говорить, хлопчик, із яким Микита в той день пішов гратися, навчається в 6 класі. Чомусь хлопці старші від нього і його віку не сприймали його серйозно. Просто шукав собі друзів в менших, молодших від себе дітках. Директорка каже, досі не може збагнути, чому діти під час забави опинились біля відстійника свинокомплексу. Я не знаю взагалі, чого вони туди пішли. Там взагалі пустка, там немає ніяких будівель. За її словами, під час спілкування з правоохоронцями хлопчик сказав, що саме Микита під час прогулянки в садку запропонував піти гратися до відстійника. Микита запропонував піднятися туди під цей горб вище, пограти в хованки. І саме його ініціативою було полізти туди купатися. Що він захотів скупатися. Ми всі розуміємо, що це вже не літо, погода досить прохолодна вже. І він ж розумів, що там не вода, так? Це відстійна яма, там своєрідний запах стоїть. Його мама звернулася до місцевого дільничного, коли хлопчик після настання темряви не повернувся додому, каже староста села Раїса Белак. Під час пошуків в садку вирішили перевірити і відстійник, що розташований неподалік від нього. Знайшли одежу і потім викликали, там вже далі були дії поліції. Тому що були взуття хлопчика було, дільничий знав, мама сказала, в якому взутті він був. І так ми звернули увагу. Ще курточки як такої не було, кофточка, схоже було таке, кофточка, футболочка. Тіло дитини рятувальники діставали із 8-метрової глибини, розповів Суспільному пресофіцер обласного управління Віталій Гречанюк. Для цього довелося спускати відстійник. Зараз вхід туди з боку садка загороджений сіткою. Із власних джерел ми дізналися, що на період пошуків дитини огорожі там не було. Ми намагались поспілкуватись із адміністрацією свинокомплексу, на території якого розташований відстійник. Але на вході до нас ніхто не вийшов. За словами начальниці сектору комунікації Нацполіції області Інни Глеги, правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство з приміткою «Нещасний випадок». Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельниччина. Щорічно в Хмельницькій області вирощують 11 тисяч гектарів овочів, розповіла Суспільному начальниця відділу агропромислового виробництва обласного управління розвитку агропромислового комплексу Ванда Сердюк. 98% цих площ висаджують домогосподарства. З початком повномасштабного вторгнення Росії такі площі збільшили. Це в першу чергу вирощування цибулі, помідорів, баклажанів, перцю. Наприклад, площа вирощування цибулі в нас зросла практично на 13%. Площі вирощування помідорів у нас зросли десь на 8%. Хмельничанин Юрій Бабій строкову службу проходив у Донецьку у 2014 році. У червні, каже нацгвардієць, їх частину захопили сепаратисти. У нас була стрілянина і частину, як захопила, то групировка «Кальміус». Всіх вивезли, тоді було приміщення СБУ, тримали нас там до рання, потім як там було вже
батьки рідні строковців приходили, забирали. У 2014-му 29-річний Юрій Бабій підписав контракт з Національною гвардією України. Ніколи не думав, що потраплю в інженерні війська, але сподобалася специфіка. Проходив навчання в місті Кам'янці-Подільському. На навчаннях нас вчили, що такі, які є міни, тип мін, противопіхотні, противотанкові, які є артснаряди. Це все навчали, проходили базовий курс. Повномасштабне вторгнення застало Юрія удома. У нього саме був вихідний. Позвонили, сказали, тривога, всіх визивають на роботу. Того дня, як мав бути виїзд, виїзду не було, всі сиділи в режимі очікування. У червні 2023-го група Юрія Бабія виїхала на розмінування Херсонщини. Військовий каже, найбільше вибухонебезпечних предметів було на колишніх ворожих позиціях. Цивільне населення підривалося на вибухівці. Всі позиції були міновані, були противотанкові міни, мінні поля, противопіхотні мінні поля. Біля Херсона стався випадок підриву мирного населення на міні ПОМ-2. Чоловік просто-напросто йшов, побачив якийсь вибухонебезпечний предмет, підняв його і він в руці здетонував і спричинив смерть. Тракторіст їхав, підірвався на противотанковий міні трактор вщент і чоловік загинув. Найважче розмінування було навколо аеропорту біля села Чорнобаївка, розповідає Юрій Бабій. Там також стояли окупантські інженерні війська, які підтримували своїх. І там же як кожен інженер, кожен сапер хоче зробити так, щоб противник підірвався. І нам також такі умови зробили. На квадратному метрі там десь могли знайти 5-6 вибухонебезпечних предметів. Юрій Бабій каже, під час розмінувань потрапляли під ворожі обстріли. Працювало скидів ворожих, дрони літали. Що, тобто, коли ви відчуєте, що над вами зависає дрон, це потрібно зразу йти в укриття ховатися, бо довго працювати ви не зможете. Скидали, як і гранати кидали. Все остерігають з розвідувальних дронів типу «Орлан», «Ланцет», ну і вже потім вже накривають. Сказати може, що проводили охоту на саперів. У серпні 2023-го біля села Музиківка на Херсонщині довелося знешкоджувати касетний снаряд від смерча. Виявили смерч, 300-міліметровий реактивний снаряд. Він є небезпечний, бойова частина була на місці, і помаленьку його викопували. Щоб його достати, вручну це просто неможливо, задіювали екскаватора. Екскаватором підкопували, потім брали на петельки його доставали легенько і вже перевозили, транспортували в безпечне місце для імно знищення. Касетних боєприпасів було близько 70. За словами Юрія Бабія, з Херсонщини їхня група повернулася у вересні. А в листопаді, каже, військовослужбовець чекає на народження другої дитини. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Хмельничанин Костянтин Задоянчук виборов срібло серед кадетів і юніорів на світовому чемпіонаті з пляжної боротьби. Про це розповіли у Всеукраїнській федерації пляжної боротьби України. Світовий чемпіонат відбувся у румунському місті Констанца. Участь у змаганнях серед кадетів та юніорів взяли 23 спортсмени з 10 областей України. Костянтин Задоянчук змагався у ваговій категорії 90 кілограмів. За результатами 4 сутичок спортсмену вдалося дістатись фіналу, де він виборов друге місце. Спорту на Суспільному стає більше. Щобудня о 17:40 та 21:45 вмикайте новини спорту на місцевих каналах Суспільного. Стежте за найважливішими спортивними подіями та українськими перемогами на Суспільному.